Добрий вечір. В ефірі програма «Ракурс» та я її ведучий Ігор Кононенко. У неділю Кривому Рогу виповнюється 243 роки. Серйозна дата, і зроблений великий шлях від маленької поштової станції до потужного і мальовничого міста – залізного серця України та міста, яке визнано у всьому світі. Як пройде свято, чого чекати від його організаторів і як правильно розпланувати час, аби побачити якомога більше заходів, про це ми будемо говорити у нашій передсвятковій програмі. Наші перші гості – Наталя Стрига, начальник міського управління культури та туризму, та Світлана Михайлова, директор лялькового театру та режисер-постановник Дня міста. Добрий вечір. Добрий вечір. Наталя, спочатку про те, що деякі з криворіжців ставляться до святкування Дня міста негативно і приводять декілька аргументів. На вашу думку, чого необхідно святкувати День міста? День міста обов'язково треба святкувати, як і кожній людині, треба святкувати свій день народження, тоді, коли він з'явився на світ. І це Всевишнім подароване таке радісне і щасливе майбуття. І кожному місту також треба святкувати день народження, для того, щоб ми згуртувалися, для того, щоб ми якісь певні підсумки підвели свого майбуття, для того, щоб ми спланували щось нове на майбутнє. Тому я вважаю, що ми обов'язково всі разом маємо святкувати день народження. Плюс заряд міста енергії, який можна пронести через весь рік, так? Так, безумовно, до наступного року. Наталя, у цьому році на що чекають криворіжців? Чи є якісь відмінності від попередніх святкувань Дня міста? Що ми можемо побачити? Якісь родзинки, сюрпризи? І, ну, не відкриваючи всіх секретів. Зрозуміло. І хоча можна відкрити. Добре, давайте запросимо криворіжців, щоб вони святкували разом з нами. Так, я гадаю, що вже сьогодні можна дещо привідкрити завісу і розповісти якісь цікавинки. Цього року абсолютно новий формат святкування. І це пов'язано з тим, що, ну, мабуть, десь уже ми до такого певного вже дійшли рівня, що ми вже маємо якісь нові горизонти відкривати і у форматі святкування. Щороку це в нас був стадіон, це у нас були театралізовані свята, до речі, які теж були дуже цікавими і дуже користувалися такою популярністю, особливо серед дітей, серед молоді, серед школярів, які згуртовувалися, які, до речі, саме ці свята дали такий поштовх, тому що саме в нашому місті, як майже не в якому іншому місті, гімн Кривого Рогу знають кожен. З маличку до велика, і вже певне покоління зросло на тому, що святкували разом і знаємо, і кожному прийдешньому поколінню даруємо ці знання. Цього року це абсолютно новий формат. Це для того зроблено, щоб ми об'єдналися. Всі ми знаємо, що наше місто найпотужніше і найдовше у Європі. І воно розляглося таким вишиваним, яскравим, квітучим рушником по українській землі. Воно дуже багато має талановитих людей, дуже потужне промислове місто. І цього року ми ставимо за мету об'єднати всіх наших мешканців. Всі разом, гуртом, в кожному із районів нашого міста буде встановлено... Не ображалися так, що у центральному міському основі заходи проходили, щоб вони теж... Тернівчани і гульчани, 126 кілометрів, розумієте? І цього року ми зробимо все для того, щоб разом відзначити. За засобами телемостів ми відкриємо разом свято, і це побачать всі-всі-всі мешканці нашого міста. І зможуть всі разом, все 600-тисячне місто зможе разом виконати гімн Кривого Рогу. Разом із заслуженою співачкою України, нашою землячкою, першою виконавицею Тетяною Піскарьовою. Тож, ось такі цікавинки очікують. Це, безумовно, і наші творчі колективи, дитячі колективи, дорослі. Їх багато, до речі, їх буде. Дуже багато, цих колективів. У нас більше 250 творчих колективів у місті. Це дуже велика, потужна така армія. Всі, кожен з дітей, з виконавців, з учасників і з дорослих виконавців матимуть змогу виступати на сценах, які розташовані у кожному з районів міста. Ми вже анонсували, де ці сцени розміщені. Будь ласка, запрошуємо всіх, нехай приходять до нас всі-всі-всі наші мешканці. А багато людей було у вашому організаційному штабі, ну, крім Михайлової, ми з нею пізніше поговоримо. Скільки людей приєдналося до написання сценарію, пропозиції? Чи цікаво було взагалі працювати над цим сценарієм, який, ну, дебютує у цьому році? Сценарій не один. Сценарій, як ви розумієте, кожному з районів є свої сценарії, є свої розробки, свої певні заходи. І міські... Ми тільки направляли, так? Тільки направляли, пропонували, ну, узгоджували якісь моменти, якісь пропозиції надавали. От. І основний сценарій, безумовно, це режисер нашого міського свята, незмінний Світлана Миколаївна Михайлова, яка зробила сценарій міського свята, яке відбудеться біля Криворізького державного цирку, головна сцена там відбудеться. Протягом дня там будуть заходи цікаві для дітей. Так що запрошуємо. Добре, Світлана,
вперше у цьому році такий формат святкування Дня міста. Було цікавіше чи складніше працювати? Ну, этот формат, мы над ним думали многие годы, и в этом году, я надеюсь, он удачно у нас получится. А почему такой формат? Потому что хотелось бы, чтобы все люди всего города одновременно праздновали. Поэтому сначала была задана цель основная – провести праздник именно вот такой, локальный, по всем районам в одно и то же время. С минимум привлечений участников, но те участники художественной самодеятельности, которые будут принимать участие, для них это всегда очень знаково, очень показательно, и это они делают подарок городу. Как підсумок всего. Конечно, року, это же творчество, его надо где-то показывать, и поэтому участники самодеятельности... То закрываются у своих палацах культуры, так и бачат только батьки, напевно, и только мешканцы этого района, а так побачат все. Да. Ну и когда была выработана вот такая концепция проведения всего массового праздника в этом городе, в нашем городе, тогда уже каждый район проявил свое творчество. Понятно, что в одном русле. И то, что каждый район для себя сделал, увидит его жители, каждого района. Ну, у каждого есть своя родзинка района? Конечно, конечно. Например? Что вы говорите? Например? Які родзинки, да, у кожного району, які є? Там, наприклад, веломарафон буде, там авіашоу, там ще щось. Веломарафон, він пройде від Тернов до Інгульця. Він об'єднає всіх. Він об'єднає весь город. А в каждом районе я бы не хотела рассказывать об этих родзинках. Ну, трошечки, трошечки. Ну, трошечки. А как мы запросим о Криворижце? Надо же как-то их заинтриговать. В том-то и дело. Знаете, вот интрига праздника в чем? Лучше приди, увидь, посмотри. Хочу сразу сказать, что на каждой площадке, в каждом районе будет своя звезда. Об этом идут анонсы по вашему телеканалу. И, в принципе, все знают. Потом, каждый район подготовил особенную программу. Это и участие в различных танцевальных марафонах. Кто-то танцует сальсу, кто-то под духовой оркестр. Знаете, вот танцы под духовой оркестр. Это же очень интересно для всех наших родителей, для любых, для людей старшего поколения. Кто-то устраивает мастер-классы, кто-то устраивает спортивные соревнования. Ну, мне кажется, развлечений будет настолько много, что каждый житель нашего города, от малыша до людей преклонного возраста, обязательно найдут себе, как говорится, проявить свои творчества и таланты. Вы сказали про мастер-классы, я так зрозумів, да. Что не только однобоко будет, например, только коллектив будет выступать, или какой мастер-класс, будут задеяны и люди, так, которые прийдуть на это свято. Конечно, но мастер-класс предполагает то, что сидит мастер, показывает непосредственно, как это делается, а класс обучает. Вот если, допустим, бисероплетение, значит, каждый может подойти, попробовать, как это. Если это, допустим, роспись хной, тату, то каждый может и попробовать, и каждый применить. Если это аквагрим для деток, то понятно, что каждый может. Добре, спасибо. Традиційно напередодні річниці заснування Кривого Рогу мер зустрічається з почесними громадянами міста. Це люди, що в різні роки зробили вагомий внесок у розвиток різних галузей рідного міста. Чимало з них і нині продовжує працювати на благо Кривого Рогу. Тому і розмова якраз була про місто, про його життя, проблеми і досягнення. Дивимося. Відповідально ставитися до кожної справи, прагнути заслужити повагу тих, із ким працюєш. Таку мудру пораду від матері, що у юні роки отримав один із почесних громадян Кривого Рогу. І, певно, за дуже схожими принципами живуть усі, хто удостоєний у місті такого високого звання. На перше місце я поставив велику відповідальність. Перед народом, перед людьми, перед тими, з ким ти працюєш. Це спонукає тебе дивитись, що зробити краще, яким чином це зробити, кого залучити. Ну, в моєму розумінні це велика відповідальність. Серед почесних громадян і промисловці, і вчені, і діячі культури, цьогоріч, за пропозицією мера, лави почесних криворіжців поповнив педагог. Вважаю свою найголовніші нагороди – це заслужений учитель України. Потому что я с 59 года начинаю с сельхозакадемии Киева, потом горнорудный институт и военный лицей. Вот я работаю педагогом. В следующем году 60 лет педагогического стажа. Общего стажа 66 лет.
Традицію відзначати високим званням видатних земляків заснували ще у 1964 році. 44 присвоєно такого звання «Почетний гражданин Кривого Рога». У 2010 году основали ми книгу «Почетних граждан нашого города». Ну і от з 14-го года почав такий прийом «Почетних граждан», щоб можна було встретитися, обсудити, поговорити по всім вопросам. Світлана, про карнавал «Світ дитинства». Наскільки він цікавим буде, хто буде задіяний, що можна побачити? Ну, взагалі, общее название нашого празднування города – це «Місто довжиною в життя». І починається цей праздник именно з дитячого праздника «Карнавал «Світ дитинства». Він буде тут, возле главной сценической площадки города, напротив цирка. Буде задействована порядка 300 учасників художественної самодеятельності, професіональних артистів. Начнеться этот фестиваль «Карнавал «Світ дитинства» масовим шествием костюмированих, куклы ростовые, различные сказочные герои, все детки. Когда они подойдут к главной сцене, то жители нашего города могут увидеть по циркам различные локации. Потому что в рамках общего фестиваля «Карнавал «Світ дитинства» будет проходить и фестиваль книги. И, кстати, книжный этот фестиваль не будет ограничиваться только иллюстрацией или продажей книг. А будут сделаны такие, созданы про необычайные... Про книги мы тут в другом блоке будем разговаривать. Да. Тут не понятно, сдавайте, поэтому не буду рассказывать секретно. У нас есть специалист, который расскажет все про книги. И там же будет проходить очень интересный квест «Семь чудес Кривого Рога». Ну, а главная сцена, которая будет обслуживаться именно профессиональными и самодеятельными артистами, откроется со спектакля. Кстати, в этом фестивале мы ввели такую новую форму — театр под открытым небом, и поэтому театр кукол наш покажет... Користуючись службовым положением, да? Ну, почему? Об этом мы говорили давно. Лялькари ваших любим. Я считаю, что театр под открытым небом должен быть в городе проводиться, когда сопутствует погода, и 5 отрывков из спектакля покажут. Может, сподобается, и не потребно вам новое приміщення, будете выступать и всем понравится смотреть бесплатно. Взимку, да, взимку уже переезжать. Да. Ну, и еще я вам тут могу приоткрыть занавес. Будет изюминка, потому что наши рестораторы изготовили специально к празднованию города на детский этот фестиваль. Очень большой именинный каравай, который будет презентован, и каждый желающий может получить кусочек этого именинного каравая. Ничего не завышил, все рассказала, все. Нет, у нас еще очень много тайн и сюрпризов. До речи, Наталя, с приводу профессийных артистов и местных артистов, всі приїжджають, хто і планував приїхати, ну, крім Козловського, так? Всі дали згоду, і яким принципом користувалися, коли обирали саме цих артистів? Співаків. Ну, ми намагалися перш за все запросити тих артистів, які співпрацюють з нами, які є, можливо, виходцями з нашого міста. Це, безумовно, Тетяна Піскарьова, заслужена артистка. Вона гостя нашого міста часто і відгукується на всі наші пропозиції, на наші проекти, які ми в місті проводимо. Ну, тому, безумовно, ми її запросили, тим паче, що вона виконавиця головної пісні нашого міста, гімн саме виконає вона, і це таке вже традиція стала. Потім народна артистка України Оксана Пекун. Також співпрацюємо з цією артисткою дуже тісно. Ми співпрацюємо з нею як з ведучою програми «Фольк Мюзик» на Першому національному каналі. Дуже багато наших артистів, наших самодіяльних артистів, творчих колективів на цій програмі були запрошені і виступали там. І ця артистка також на наші фестивалі інші приїздить, ділиться своїм досвідом, навчає наших виконавців і допомагає їм просуватися у своїй творчій кар'єрі. Потім ми запросили групу «Брюнет Шот Блонд». Це хлопці з нашого міста, які стали інтернет-сенсацією такою. Всі ми пам'ятаємо пару років тому, як кліп їхній створений за допомогою
телефонів, гаджетів, набрав велику-велику кількість переглядів в інтернеті. І потім хлопці вже виступали на національному відборі, вийшли до фіналу, запрошуємо їх, вони приїздять до нас. Гурт паранормальних, також в складі цієї групи є наша землячка, випускниця нашого коледжу музичного, ну, уроженка, скажімо так, Тернівського району, з Даманського дівчина Аня Добриднєва. Тому, безумовно, вони відгукнулися, до нас приїздять. От, потім, ну, молодіжна група «Кадна», і також відома, цікава група сьогодні, цікава творчість, абсолютно новий такий напрямок у діяльності у музичній сфері, і вони, ну, в національному відборі Євробачення брали. А якій годині, Наталя, розпочнеться свята, і у якій закінчаться? Основна сцена в нас, урочисте відкриття, відбудеться о 18-й годині. І ми запрошуємо всіх мешканців саме до головної сцени потрапити на цей час, тому що де саме головна тут... сцена буде? Головна сцена буде біля цирку, біля державного цирку. От, і тобто саме... спиною Київського національного університету. Так, так, так. І побачиш, да, все головне, так, найголовніше. Так, так, і побачиш все найголовніше. І саме на цій сцені будуть виступати абсолютно буде таке сузір'я. Зірок, всі вони будуть на цій сцені знаходитися, всі вони будуть вітати рідне місто наше Кривий Ріг, будуть вітати зі святом, надсилати свої музичні вітання або просто вітання, тому що групи не можуть, на жаль, робити це некоректно, вони вже приготуються до виступів на в інших районах. От, і тут вони привітають свої гарні, теплі слова скажуть. Я так зрозумів, з нинішнім переможцем Євробачення ви не домовилися з ізраїльтянкою, так? Але будемо чекати на ювілей, вона приїде Кривого Рогу. Добре. Зараз поговоримо про новоспеченого почесного громадянина Кривого Рогу. Півсторіччя в професії. Так, кількома словами можна виміряти трудовий шлях відомого криворіжця, заслуженого тренера і вчителя України, а віднині почесного громадянина Кривого Рогу Жоржа Каруци. Секретами удачі та молодого запалу Жорж Андрійович поділився з нашими журналістами. Дивимося. У свої 80 ця людина випромінює молодість, енергію та невичерпний ентузіазм. Таким звикли бачити Жоржа Каруцу тисячі криворіжців. Особливо його вихованці – представники Федерації легкої атлетики міста, яку Жорж Андрійович очолює вже понад півсторіччя. Через мої руки пройшло десь около 200 призерів чемпіонату України і чемпіонів України. Но самая главная цель, понимаете, это чтобы эти навыки, которые я даю, которые они приобретают, чтобы им оставались полезными в их, будем говорить, деятельности. Ветеран легкоатлетичного руху цитує слова Валерія Лобановського. Футболіст високого рівня складається з 1% таланту і 99% каторжної праці над собою. Це і прищеплює своїм підопічним. Серед них – курсанти ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Він уже 30 років є другою домівкою для Жоржа Каруци. Очень понимающий человек, вот добрый, отзывчивый, очень хорошо тренирует. Жорж Андреевич, собственно, вот тот тренер, который, ну, многому чего стоит для лицея, и он представляет честь нашего лицея. 15 років життя Жорж Каруца присвятив і дитячо-юнацькій спортшколі номер 9. В ній працює за сумісництвом та головне на перемогу. Взять если человека, тренера лучшего у нас, который работает на полторы ставки, приносит от 2,5 до 3 тисяч очков, то Жорж Андрійович, являясь совместителем за прошлый год, от принес более 4 тисяч очков. Здоров'я, довгих лет. Секрет довголіття і здоров'я у щоденній 3-кілометровій пробіжці та ранковій зарядці із вправами для хребта, каже тренер. 80% всіх болезней, які существують, вони залежать від позвоночника. Буде здоровий позвоночник, буде здоровий людина. День міста заслужений тренер і вчитель України зустрічатиме у новому амплуа. Жоржу Андрійовичу присвоєно звання почесного громадянина Кривого Рогу. Город Кривий Рог – це судьбою мені дан. Я благодарен городському совету і лично Юрію Григорьевичу за те, що мой скромний труд замечен і така почетна награда. Жорж Каруца ділиться своєю мрією. Вірить, що Кривий Ріг колись стане легкоатлетичною столицею. Отже, вирівнялись, хребет поправили, ну, за порадою Жоржа Андрійовича. Наталя і Світлана, ваші побажання криворіжцям та гостям міста напередодні свята? Кривий Ріг – особливе місто, і особливі люди в ньому живуть. І люди з особливим, знаєте, є навіть таке вислів – криворізький характер. Він існує дійсно, він особливий, загартований, сильний, витривалий. Тому я хочу побажати місту в цілому і кожному із його мешканців
Здоров'я, процвітання, щастя, добробуту. І ніколи не забувати про свою малу батьківщину, про своє рідне місто Кривий Ріг. Светлана? А я хочу присоединиться и пожелать и городу, и каждому жителю мира, добра, благополучия. И всегда, чтобы каждый из нас находил в своей душе хоть небольшой, но участочек праздника. А праздник в нашій житті должен бути завжди. Спасибі, на цьому все. Зустрінемося у другому блоці. Попереду невелика рекламна пауза. Не перемикайтеся. Продовжуємо програму. Наступні гості. Мар'яна Любас, голова Криворізького осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України, викладач дитячої музичної школи номер 3. Лариса Солдатенкова, методист координаційно-методичного відділу МПДЮТ Гориці. Та Ольга Гринюк, провідний бібліотекар міської дитячої бібліотеки. Добрий вечір. Добрий вечір. Мар'яна, будь ласка, що вас пов'язує з таким чудовим і гарним містом Кривий Ріг? Ну, по-перше, це моя батьківщина. Я народилася у цьому місті, я тут вчилася, я тут живу, я тут вийшла заміж врешті-решт, народила дітей. Ну, тобто, це місто, де я живу. А чи є у вас підстави всі вважати наше місто, пишатися за нього? Так, звичайно. А чим ви пишаєте? Чим може пишатися Кривий Ріг? Чим може пишатися Кривий Ріг, на мою думку? Ну, для мене, в першу чергу, оскільки я народний майстер, займаюся цим давно, я пишаюся тим, що у нашому місті створено Криворізький осередок майстрів народного мистецтва України, створено його 5 років тому назад, я ним головую, він об'єднує близько 70 майстрів народних і такого осередку немає навіть у Дніпропетровську. От, взагалі, якщо... Хоча має бути б обласний осередок спочатку, да? Ну, обласний, а є Криворізький, немає обласного. До нашого переїхав місто, дай да. Пусть до нас приїжджає. У нас у осередку є майстри з Дніпропетровська. Серед мистецтв ваших, ужитково-прикладного мистецтва, які види? Ну... Чим я займаюся особисто? Ну, ви особисто, взагалі, ваші члени осередку вашого чим займаються? Займаються усім. Від і до? Від і до. У нас є представлені усі види народного мистецтва. Це і петриківський розпис, і взагалі декоративні розписи. Розпис на склі, олійними фарбами, ветенанка, вириванка, бісероплетіння, соломоплетіння, писанкарство, ковальство, гончарство, керамічна іграшка. Тобто роботи вистачає, да, на всі смаки. Лялькарство, іграшкарство. Ну, тобто роботи дійсно на всі смаки. Мар'яна, що таке вириванка? Це вириваєш, да? Так, це... І біжиш, да? Ні-ні-ні, це майже те саме, що ветенанка, але ветенанка робиться за допомогою... А що таке ветенанка? Сніжинки ви робили в дитинстві? Ну, от, це далеко було, це далеко, да, коли ми примушували робити. Найпростіший зразок ветенанки, да. А вириванка – це те, що ми робимо руками. Просто ветенанка, на мій погляд, вона більш монументальна і більш традиційна. Добре, Лариса, що вас пов'язує з нашим містом? Чи любите ви наше місто і за що ви його любите? Ну, звичайно, мабуть, якби я не любила це місто, я б не залишилась тут. Я приїхала сюди чуть більше, ледь більше, ніж 30 років і залишилась звідки тут. Звідки ви приїхали? Приїхала я з Кіровоградської області. А це поряд буде. Так, це поряд, але я, мабуть, все життя я думала про Кривий Ріг, і сюди я попала. Тут відбулося моє професійне зростання, тут виросли мої діти. Я люблю Кривий Ріг. І щоразу, де б я не була, я повертаюся до Кривого Рогу. Чим займаєтесь ви самі безпосередньо, ваші учні, вихованці, поки ми до Дня міста не перейшли? Взагалі, чим живете? Я працюю. Я маю на увазі творчість. Я працюю в центрі дитячої творчості, в міському центрі дитячої творчості Горицвіт. Я методист. Моя справа – це організовувати, придумувати, збирати. Ну, це не скучно, то методист слухаєш, думаєш, ой, методист, це сидіть, це ще заповняє календарні плані, ні? Ні, навпаки, мені зовсім не скучно, щоразу намагаюся придумати щось нове, цікаве. Зібрати дітей, дорослих педагогів і провести разом от як справу, про яку я потім розповім. Добре. Ольга, що вас пов'язує з нашим чудовим містом? Чи любите ви його, поважаєте і чим можна пишатися криворіжцям? Дійсно, і люблю, і поважаю, бо я певний час, з самого дитинства, живу в цьому місці. І доля пов'язана і професійно, і була вчителем, і зараз я методистом теж
дитячих бібліотек, але зі зв'язків з громадськістю. І я вважаю, що я дуже багата людина, тому що у нас аж 20 дитячих бібліотек. І те, що я ще являюся головою літературно-мистецького об'єднання «Лотос», це теж дає багатство мені, тому що ці люди надихають на творчість. Це письменники, поети, художники, які є членами нашого літературного об'єднання «Лотос». Ну і дійсно вони завдяки нам, це в нас спільна співпраця з дитячими бібліотеками, зустрічі з цими цікавими людьми. А багато Кривий Ріг подарував Україні, наприклад, хоча б Україні, відомих письменників і дійсно таки талановитих письменників, дійсно, поетів. Дійсно, це вже не секрет. Тут особлива аура, для письменництва. Я хотіла сказати, що і для письменництва, і для художників, і для музикантів, тому що всі дитячі бібліотеки, розкриваючи через книгу, розкривають живих письменників, поетів, музикантів, художників, кожна бібліотека нашого міста. Добре, Мар'яна, що ви підготували для криворіжців у День міста? У День міста ми по локаціям, якщо можна, що ви готуєте? Буквально все, розкажіть. Ми підготували 3 мистецьких акції. Перша акція називається у нас «Рушник. Дерево життя». Це його буде виконано у техніці старовинній досить, у техніці вибійки. Друга локація – це рушник, який називаємо «Єдність». Цей рушник буде виконаний в техніці «Петриківський розпис». І третя локація – ми будемо ліпити символ нашого міста. Міста козака Рога. Ліплення з глини. А що значить виконано буде? Це безпосередньо буде робитися? Так, це безпосередньо буде відбуватися під час свята. Тобто під час свята кожна людина, яка бажатиме, вона може долучитися до цього дійства. В українській традиції є таке поняття, як толока. Це коли збирається уся громада і, скажімо, комусь одному допомагають чи виорати, чи зібрати врожай, чи побудувати хату. Тобто робиться толокою все, гуртом, великим гуртом. І взагалі гуртом добрий батька бити. Да? І от ми вирішили, що можна створити щось таке незвичайне трохи. І перше, що прийшло на думку, це, звичайно, символ український, такий обереговий рушник. На рушникові найчастіше зображали дерево життя. Тому і на одному, і на іншому рушникові, і там, де петриківським розписом будемо робити, і те, що будемо робити в техніці вибійка, все це буде дерево життя. Тому що це, на мій погляд, просто надзвичайний символ. Це оберег, це символ сили, єдності, гармонії, благополуччя. А за часом воно обмежене, чи якийсь метраж повинен бути цього рушника? Рушники. А то будете до ранку неділі робити це, ні? Я сподіваюся, що до ранку понеділка ми робити не будемо. По часу це трошки обмежено. За кожною локацією буде закріплено свого майстра, який буде коригувати дії усіх бажаючих. Але до кожної акції може долучитись кожен бажаючий. Тобто спочатку десь відпробувати свої сили. Техніки ці досить прості. За допомогою... Прості, оце мені вже... страшно становиться. Ні. Прості. Воно не зовсім не страшно. Знаєте, очі роблять, чи очі бояться, а руки роблять. Тобто, я сподіваюся, що кожна людина, яка матиме велике бажання, у неї все вийде. І ми створимо такі 2 дивовижних рушника, які об'єднають людей. Тобто, розумієте, це буде не одна людина створювати, не один майстер, не один художник, а це буде кожна людина, кожен містянин, який тільки схоче. Навіть якщо він поставить крапочку, але він вкладе в ту крапочку якусь часточку своєї душі. Добре, Мар'яна, де вас можна буде знайти, у якій годині ви починаєте це дійство? Ми починаємо працювати о 12-й годині. Сподіваюся, що до вечора ми скінчимо цю роботу. Сподівайтесь. Досвід підказує, що встигнемо. О 12-й годині це буде парк Богдана Хмельницького. Все там буде відбуватися, да? Я знаю, точно вже для себе з'ясував, що я буду займатися вириванкою у вас. Так що знайдіть для мене місце, щоб ведучий ракурса Ігор Кононенко займався вириванкою. І подивимось, що з цього вийде. Я думаю, що все вийде. Лариса, що ви приготували? Що ваш горицвіт приготував? Я прийшла розповісти про дитячу акцію, яку подарунком місту від дітей стала з нагоди Дня
там 243, да? Так, там, так, да? Так, міста, стала міська волонтерська акція «243 дитячих добрих справи рідному місту», яка тривала з 10 квітня і по сьогоднішній день. І відбудеться фінал, її відбудеться 27 вже травня. Проходила вона у кожному закладі освіти, ну, звичайно, за підтримки управління освіти, і вже потім підтримали педагоги усіх закладів освіти. Ну, кожна добра справа не обмежувалась, бабусю через дорогу перевів і все, і, ось, це, і да, галочку поставив і все. Ось що, ану, розкажіть. Так, ось про це я хотіла сказати, що оскільки ініціаторами і активними учасниками цієї акції були саме діти, то до традиційних екскурсій, виставок, трудових десантів, отаких акцій милосердя, як ви щойно сказали, додалися сучасні нетрадиційні форми роботи. Це були арт-інсталяції, арт-майстерні, тімбілдинги. І була одна така цікава форма, ну, особисто для мене вона була новою від дітей, про неї я дізналася, така як ярн-бомбінг. Це один із видів сучасного вуличного мистецтва, коли, так би мовити, в'язане графіті, або його ще називають партизанське графіті. Це коли об'єкти на вулиці... Це законно все, так? Да? Все законно, все абсолютно законно, все дуже гарно. Ну, коли ви... Краще вириванка. В графіті ми користуємося, як правило, фарбами або ж крейдою, а в цій техніці користуються нитками і тканиною. Обв'язують, можливо, ви бачили такі обв'язані гарними нитками дерева. Бачив, бачив. Да, оце і є такий ярн-бомбінг. От. І розпочалася ця акція з промокампанії. Промокампанія, діти писали листи-звернення, виступали в своїх шкільних радіопередачах, переглядали мотиваційні ролики, тобто закликали до своєї діяльності усіх ровесників і мешканців міста. У ході акції цієї пройшло понад 450 заходів. Одним із таких заходів були екологічні трудові десанти. Добре, Лариса, а про фотосушку розкажіть. Про фотосушку. Я знаю, що така буде. Фотосушка – це вже буде. Фінал нашої акції, яка в цих фотографіях відображаються етапи акції. Ці добрі справи. А то є підсумковий, так? Це підсумок, так, так, так. І можна буде подивитися вже не то, що ви сказали, а можна подивитися, звичайно, що ви зробили. Звичайно, 27-го в парку Богдана Хмельницького запрошуємо, будь ласка, приходьте, подивіться. Добре, нашу. Ольга, моя любима тема – книжковий фестиваль дитячої книжки та книжкові інсталяції, вікторини, бібліотечні справи. Ось все то, що ви приготували для наших містян. Це буде другий уже в нашому місті фестиваль, який називається так: «Книгу відкриваю, герої оживають». Ну, а раз оживають герої, значить, і ми запрошуємо їх до локацій, не їх, а до наших героїв, наших улюблених, розумних, гарних діточок. Відбудеться цей фестиваль біля цирку о 14-й годині, прямо під відкритим небом. Будуть зустрічати такі герої в різних локаціях, як Білосніжка, також загадкова черепаха, черепаха незвичайна, яку ще діти не зустрічали і не знали. Ну, улюблені дійсно і Пепі Довгопанчуха, і Рапунцель. І також буде така локація цікава, пов'язана з чарівними кульками. А чарівні кульки будуть допомагати узнати літературних героїв за допомогою вже оживших літературних героїв. Також будуть навчати не тільки працювати з книгою, а як робити ще інші цікаві справи з улюбленими літературними героями. І допомагатимуть нам дійсно, же, ну як же на фестивалі дитячої книги без письменників. Будуть письменники і навіть артисти оригінального жанру, які є нашими друзями, і ми довго співпрацюємо з ними, і вони мандрують по дитячим бібліотекам нашого міста. Добре, олія, гравюра та навіть гелеві ручки. До дня народження Кривого Рогу декілька поколінь криворізьких художників презентували свої нові роботи. Тут переважно пейзажі та портрети. Є і копії картин відомих художників. Сюжет моєї колеги Аліни Чистосердової. Дивимося.
Місто у нас одне, у художників багато. І кожен з них бачить Кривий Ріг по-своєму. Міська виставкова зала презентувала виставку до дня народження Кривого Рогу. Нову картину представив публіці знаменитий художник Микола Рябоконь. Тут усе наше місто, як на долоні. Прийшла така ідея написати картину «Кривий Рог» в колажі, щоб там все помістилось. І я працював над цією роботою около 2 місяців. Зараз вона представлена в виставці, можна побачити. В експозиції роботи художників різних поколінь. Цікаво, що декілька з представлених митців не мали змоги займатися улюбленою справою, поки не вийшли на пенсію. Серед них і автор гравюр, виконаних за відомими шедеврами, Олександр Недоруба. Завжди рисував, займався немножко гравюрою, пробував різні варіанти, але в силу зайнятості на роботі це було так, якби прелюдія, якби підготовка. А от після виходу на пенсію, значит, всерьез занялся гравюрой на дереве. В феврале этого года была у меня персональная выставка. После выхода на пенсию пошла в художественную школу к Юрию Николаевичу Бондаренко в класс. Ну, всю жизнь меня увлекало художество, живопись. І я це дуже люблю з дитинства. Ці криворізькі краєвиди написала художниця з Нікополя Яна Кулюшова. А ще тут козацькі мотиви, портрети, стилі та жанри різноманітні. Гордимося тим, що ми живемо в такому робочому, необычному місті, де чоловік труда ціниться превыше всього. І художники завжди посвящали своє творчество і жителям Кривого Рога, і самому Кривому Рогу. Мар'яно, ваше побажання криворіжцям та гостям міста, які приїдуть на святкування? Ну, в першу чергу, хочеться бачити на своїх локаціях якнайбільше гостей, і щоб люди долучилися і познайомилися з цими давніми техніками вибійки, щоб познайомилися з петриківським розписом, обов'язково долучилися до створення символу нашого міста – козака Рога. І щоб їм було цікаво, тому що я вважаю, що це в першу чергу непересічна така подія, день народження, і як підсумок цього дня народження, створення таких цікавих, яскравих, самобутних речей, як рушники і скульптура козака. Добре, Лариса. Я бажаю як жителям Кривого Рогу, так і його гостям завжди почуватися в Кривому Розі, як у себе вдома. Знайти своє місце, відчувати тут безпеку і бути завжди реалізованим. Ольга? Я бажаю нашим чарівним, розумним діточкам і їх батькам, дідусям і бабусям стати ще більш розумнішими, чарівнішими, побувавши у нас на фестивалі, де вони будуть приймати участь у конкурсах, фестивалях, іграх і вікторинах, і багато-багато чого цікавого. Спасибі вам, зустрінемося у неділю на святі. У нас попереду третій блок, буде не менш цікаво, не переключайтеся. Продовжуємо нашу програму. Наші наступні гості – Ірина Рижкова, начальник міського управління розвитку підприємництва, та Остап Хитрук, засновник 3D Mapping Studio. Добрий вечір. Добрий вечір. Ірина Олексійовна, ну, не можу не спитати, чим можна поласитися у День міста буде? Ну, я так думаю, що це вже традиційне. Жодне свято у нашому місті ніколи не відбувається без участі кращих суб'єктів господарювання, наших рестораторів, які пропонують і мангал-меню, і страви національної кухні. І, безумовно, так буде і в цей раз. Ми запросили до цієї локації, яка відбудеться у Металургійному районі, також суб'єкта господарювання з іншого міста. Це також буде родзинка. Ми самі хвилюємось, щоб він не підвів нас, а дійсно створив належний рівень торговельного обслуговування. І наші... А ще чим він торгувати буде? О, це буде... Це... Ой, не видасте, да? Ні, ні. Ну, сподіваємось, що це прийдеться до смаку нашим городянам. Також наші суб'єкти господарювання у тій дитячій локації, про яку йшла мова в попередніх наших етапах, вони також будуть надавати в рамках нашого муніципального проєкту «Кривий Ріг – місто дитячих розваг» безкоштовну можливість
тим особам, тим дітям, які віднесені до особливих категорій, скористатись катанням на атракціоні, на поні, на гіроскутерах безкоштовно. Це також вклад підприємництва. Ну і наша родзинка, про яку вже Світлана Миколаївна в першому блоці. Я її зупинив, да, ну, вчасно. Да, дякую. Тому що вона ж так забрала взяла. Забрала ваш хліб, так? Це буде іменинний пиріг. Ми колись вже робили такий пиріг, і він дуже був схвальний нашими містянами. В підготовці, виготовленні цього іменинного пирогу будуть приймати участь понад 50 пекарів. Буде використано понад 100 кілограмів борошна, понад 500 яєць і такий собі чималенький мішечок цукру. І буде він складатися з 8 караваїв, з 40 дивнів і понад 200 одиниць борошняних виробів, які буде складено в єдину таку конструкцію, як пазлік. І вона буде висотою і в діаметрі порядка 2 метрів. Шановні криворіжці, Ірина Олексіївна звертається до вас і говорить, щоб ви у неділю не снідали. Адже на вас чекає, ну, куча солодощів та смачної їжі, так? І не тільки, а ще й гарного настрою. Наші підприємці вміють створити його, доповнити ту культурну програму, яка дійсно дуже виважено готується. А з якими апетитами кушають наші українці, це взагалі буде... Так, вони отримують так. Таке задоволення від відвідання і культурної програми, і нашої гастрономічної ярмарки. Ірина, а от про майстер-класи розкажіть. Я знаю, що буде майстер-класи з виготовлення вареників та розпису пряників. От щось таке подібне. Це у напрямку наші хендмейкери. Вони на цьому святі будуть виставляти вироби виключно з криворізькою символікою. І будуть навчати, як виготовляти пряники. Також буде шоу мильних пузирів. Це, ну, таке, це до їжі не віднести, да? Ну, але... не віднесено, але воно таке видовищне, яскраве шоу. І поки буде, дорослі будуть поїдати шашлики, настрій, а діти буде запускати... І буде піднімати настрій у наших діточок. Ну, що ще сказати? Все те, що напрацювали наші ресторатори, вони спеціально до Дня міста розробили рецепти саме з назвами по-криворізьки. Ну, як це буде зроблено на це? Національну кухню, обов'язково, так? Обов'язково, тому що вони на попередніх святах вивчають попит, що найбільше потребують наші містяни. Що борщ, вареники, сало. Ну, борща не буде, а вареники це точно будуть, мангал-меню буде, шашлики будуть, картопля смажена буде, все, що... А яка цифра хоч є підприємців, скільки взагалі взяло участь? І взагалі, чи задоволені вони беруть до взагалі участь? Взагалі в усіх районах буде... майже 150 підприємців міста. Ну, тут на цій локації, яка стосується там основне буде розгортатися дійсно металургійного кухони, району, ну, до 40 підприємців за різними напрямами діяльності будуть приймати участь на цій площі. Я думаю, що всі туди підуть. Добре. Ну, кожен знайде себе. Добре, Ірина. Остап, розкажіть, що це таке за невідомий звір, такий 3D-меппінг-студія? Наша студія делает проекционное шоу по всему миру, и для нас сейчас большая честь, что наше самое свежее шоу будет в Кривом Рогу. Я думаю, что это будет начало хорошей традиции, когда Дни городов вместо салюта будут использовать новые технологии, новые современные решения, такие как 3D-меппинг, которые могут не просто сделать вау-эффект, а и рассказать какую-то историю, да, то, чем гордится город, показать архитектуру, показать какие-то ценности. И я думаю, что... Тематичная привязка будет, так? Будет конкретная привязка к Кривому Рогу, будут показаны ценности, то, чем гордится город. И это не просто вау-эффект, то есть это реальные какие-то исторические вещи, которые связаны с городом, и весь контент был специально подготовлен для вас, для гостей Кривого Рога. Я дуже сподіваюся, що понравиться. Добре, у нас є можливість, реальна можливість подивитися на власні очі, як то кажуть, побачити, що це таке. Дивимося.
Остап, який досвід ви маєте от подібного втілення, от такі краси у життя, у творчість? На самом деле у нас опыт, вот в этом году нам 10 лет. Мы провели порядка 500 шоу по всему миру. Мы работали в Эмиратах, мы работали во Франции, мы работали в Германии, в Японии, практически по всему миру. И нам очень приятно то, что сейчас наши проекты могут быть увидены и на нашей родине, в Украине. И очень круто, на самом деле, то, что городская администрация Кривого Рога, они выбрали именно это решение, не салют, а именно 3D-мэппинг. Теперь таке славное место, крутое, как Кривий Рог, может тоже дотронуться до этого чуда. Вы первые, да, вы первые, вот после столицы, это первый город, где... Но мы и есть столица, да? Ну все. Для своих людей мы и есть столица. Все, значит, вы первые. Там, вам потребен человек, який хотя бы за вами вализы хотя бы носил? Я с вами с задоволением подорожувати по всему світу. Мои коллеги готовят до Дня міста свои телеглядачам багато сюрпризів. Про деякі з них у наступному сюжеті. Дивимось. Що на День міста можуть подарувати телевізійники? Звичайно, відеосюжети, зроблені з любов'ю і разом з містянами. Зустрінемо ранок іменинника бадьоро у ритмі зарядки на арт-майдані. Спочатку прокинуться діти. А потім розімнуться дорослі. До дня народження свого міста Рудана готувалася творчо. Ідеї оригінальні і з розмахом. Невгамовні відчайдушні журналісти вишукували, бігали, пірнали, ризикували, знайомилися з незвіданими місцинами і новими обличчями. Спецвипуск простих історій від Аліни Чистосердової цього разу розповість про декількох простих героїв нашого часу. Я взяла людей, которые любят наш город, которые ему за что-то благодарны и которые, допустим, не жалуются на все вокруг, а стараются делать мир вокруг себя красивее. Кому вже забуде цікаво озирнутися, сучасним підліткам почути і здивуватися, як воно було. Бобіни в дефіциті, платівки на прокат і касети у підземці. Спецвипуск «Музпросвіту» з Максимом Кабіром заглибить вас у музику, народжену в Кривбасі. А наша Віта Світлична не відходить від класики, як завжди, занурюється у пригоди. Спецвипуск, посвящений музиці Кривого Рога, не академічній, тобто там хіп-хопу, року, поп-музики, і актуальної музики, і тем группам, которые уже распались. В основном это будут нулевые, потому что в нулевые все-таки в городе было богаче до интернета, была богаче музыкальная жизнь. Так что я занурювався исключительно в музыку. А во что занурювалась ты? А я, як завжди, занурювалась. І цей випуск буде відрізнятися саме тим, що ми вирішили повернутися до минулого сезону. І я вже спробувала на собі різні екстремальні ролі. Це буде і дігерство, і сталкерство, і руферство. Тобто, ну, я вже побувала де тільки можна та не можна. Вікторія Сімкіна, знана телемандрівниця, занурюється ще глибше у таємниці криворізьких підземель. Чотири незвичайних місця і двоє відчайдушних провідників. Кожне місто поважного віку має свої таємниці і свої підземелі. А справжньою вишенькою на тістечку стане телепроект «Знімали поспіхом». Перший у своєму форматі на телеканалі «Рудана». Драйвовий, веселий і сповнений сюрпризів. Вот она. 1000 гривен – наш денежний привіт горожанам. Усім знайомий формат тревел-шоу. Рушайте в криворізькі мандри у проєкті «Знімали в спешке». Ми постарались взглянути на Кривий Рог глазами людей, які приїхали в нього вперше. Ну, хтось смотрел сквозь призму багатого туриста, а хтось... Кто-то я. Деньги тратить реально не на что. В остальном, да, круто. Было очень много хороших, приятных впечатлений. Тот же Буцат, который я неоднократно видела, но все равно очень красив. Кониферма, ну и, само собой, авиасимулятор. Денег тратить не на что, но все равно ты умудрилась потратить изрядную сумму, в отличие от меня. У меня все было гораздо более бюджетно, но, тем не менее, я думаю, что все, что запланировал, все успел посмотреть. Пусть і прийшлось легка поїзд затягнути. І це далеко не все, що варто побачити впродовж святкової неділі. Наші кореспонденти працюватимуть в усіх районах міста. Слідкуйте за новинами в ефірі і на сайті.
Ірина, ваше побажання криворіжцям та гостям міста у день святкування Кривого Рогу, дня народження? Ну, я вважаю, що кожен криворіжець, він є обов'язково патріотом свого міста, тому бажаю всім нашим городянам любити наше місто рідне і почувати себе в ньому комфортно. Остап? Друзі, всіх з наступаючим праздником. Ми чекаємо вас на наше 3D-меппінг-шоу возле мерії в 10 часов. З 10 часов где-то 22. До, з 22 до 12 ми будемо з повторами крутити, щоб всі успіли. Успіли зняти, виложити. Всі побачили, так? Конечно. Це всіх чекаємо. Спасибо. Добре, спасибі вам. Зустрінемося у неділю. Будемо святкувати разом. На цьому все. Відзначаємо День міста разом. Головне, візьміть з собою гарний настрій та бажання по-справжньому добре відпочити. Зі святом, Кривий Ріг. З вами був Ігор Кононенко. Ще обов'язково зустрінемося.